А зараз маємо в ефірі ще одного гостя. До нашого ефіру доєднується Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Ми поговоримо про набір у бригаду та про навчання. Доброго дня, пане Андрію, слава Україні! Героям слава, доброго дня! Отже, розкажіть, будь ласка, за яким принципом відбувається зараз набір у бригаду швидкого реагування? Чи є обмеження для вступу? Дивіться, найголовніше – це мотивація. Мотивація майбутніх військовослужбовців. Чому? Тому що ми говоримо про штурмову бригаду, яка буде брати участь безпосередньо у деокупації наших територій, у звільненні наших міст і сіл, і фактично у фізичному знищенні нашого противника, тому що це єдиний ефективний спосіб помститися їм за все зло. Тому ми говоримо про людей з хорошою мотивацією. Людина повинна розуміти, що вона буде тренуватися, вона буде воювати в першій лінії і брати участь у штурмових діях. Скажіть, а якою є підготовка бійців? Скільки триває навчання? Які знання, навички мають досконалити чи, можливо, здобути захисники, аби бути, ну, якби повноцінною частиною бригади швидкого реагування? Близько 3 тижнів триває вогнева підготовка, індивідуальна підготовка бійців. Також десь кілька тижнів триває злагодження на рівні взвод, рота, батальйон. І після цього вони вважаються підготовленими. У нас дуже-дуже хороші інструктори, які мають і бойовий досвід, в тому числі вони постійно виїжджають в зону бойових дій, де набувають нового досвіду і передають його нашим воїнам. Тобто таким чином це все виглядає. І я хочу сказати, що ну, ніхто не народжується спецпризначенцем, але в наших силах підготувати людей, дати їм необхідну базу для того, щоб вони могли успішно виконувати свої завдання. Але, даруйте мені уточнення, але я розумію, що тим не менше люди ці повинні мати відмінну фізичну форму і бажано досвід. Правильно я розумію? Бажано хорошу фізичну форму і бажано досвід. Чому? Тому що є деякі, звичайно ж, скажімо, спеціальності, які не вимагають від людини бути спортсменом, мати якийсь розряд. Це і механіки-водії, наприклад, зв'язківці. Тому от так. Скажіть, будь ласка, якщо це не таємниця, яким озброєнням оснащують бійців? Чи проходять якусь особливу підготовку, а вони володіння новою зброєю, можливо? Так, звичайно, у нас на озброєнні є різноманітне і протитанкове озброєння від наших партнерів, і ми говоримо також про техніку. Я не буду уточнювати, яка саме, але у нас є техніка для доставки особового складу в першу лінію. Також є види сучасного озброєння, яким користуються наші країни-партнери, калібру 5.56. Наші бійці спецпризначення, ми говоримо про розвідників, рота розвідки спецпризначення, вони зазвичай озброєні гвинтівками або АР-15, або UR-15, UR-10, наші снайпери також озброєні. А скажіть, як відбувалося переформатування бригади оперативного призначення Нацгвардії у бригаду швидкого реагування «Рубіж»? Що змінилося? Змінилася чисельність особового складу. У нас в 2 рази майже виросла кількість наших батальйонів. Ми говоримо про піхотні батальйони. Зараз активно формуються нові штурмові підрозділи на базі нашої частини. І, в принципі, ми можемо говорити також про цю нову техніку, яка надходить нам і планується надходити до нашої бригади від наших партнерів. Ну, а на кого, скажімо так, якщо можна, звісно, так запитати, на кого є найбільший запит? Яких, можливо, професій не вистачає для гвардії наступу? Я би сказав, що найбільший запит – це, звичайно ж, піхота. Чому? Тому що, так, безперечно, ми ведемо війну з допомогою машин, але саме піхотинець – це та людина, яка ставить прапор на російських позиціях. І це саме та людина, яка контролює, яка звільняє територію.
Тому, звичайно ж, на піхоту у нас, ну, мабуть, це традиційно найбільший запит взагалі у військах. Угу. І ще скажіть, якщо, ну, все буває, серед наших глядачів зараз є охочі долучитися, як покроково, що треба зробити людині? Найпростіше або звернутися до вашого регіонального ЦНАП, або, якщо ви користуєтеся інтернетом, ви можете зайти на сторінку storm.mvs.gov.ua і там обрати собі бригаду, в якій ви маєте бажання служити, і надати свої дані, і потім з вами зв'яжуться. За останній час нам надійшло близько 30 тисяч заявок, і я можу сказати, що наші підрозділи вже знаходяться на завершальному етапі формування, але все ще можна встигнути, і крім того, можна потрапити до резервних підрозділів, які також будуть залучатися у випадку потреби для виконання бойових завдань, і або за рахунок цих резервних підрозділів будуть поповнюватися наші бойові підрозділи, наші штурмові групи. Угу. Ви побіжно торкнулися цієї теми, але дозвольте, я ще перепитаю, якщо можна, де бригади швидкого реагування виконують завдання, і чи вже виконують, так? І для яких саме завдань готують бійців передусім? Наша бригада, вона продовжує виконувати бойові завдання в районі Бахмуту. Ми безпосередньо в самому місті Бахмут ведемо бойові дії, знищуємо російських терористів. Ми не виходили з фронту. З самого початку цього вторгнення ми, власне, от як почали цю боротьбу проти російських загарбників, так ми її і продовжуємо. Ми зустріли це вторгнення одразу в двох локаціях України. Це був Гостомельський аеропорт і це був район Станиці Луганської. Ми обороняли Рубіжне протягом майже 4 місяців Сєвєродонецьк. І зараз ведемо бойові дії в районі Бахмуту, захищаючи місто і утримуючи його від російських загарбників. Пане Андрію, я вам дуже дякую за цю розмову. Ще більше я вам дякую за вашу службу. Бажаю доброго здоров'я. Це Андрій Куліш, пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України, був у нас на зв'язку. Дякую. Дякую вам.